Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Вчителькою життя називав Цицерон історію. Що ми знаємо про історію нашої батьківщини? Чому потрібно пам'ятати її уроки? Формування особистостей, нації, держави на перехрестях української історії. Магістра Віте. Слава Ісусу Христу, дорогі радіослухачі! В ефірі програма «Магістра Віте». Я Олександр Полічук, координатор нашого радіо. Поруч зі мною Юрій Комаров, історик, дослідник, викладач. Як ви знаєте, цикл програм «Магістра Віте» проводиться на Радіо Марія вже в сьоме. І от, власне, хотів вам нагадати, що минулої зустрічі з Юрієм Комаровим ми якраз говорили про добу роздробленості. Ми зупинилися на Володимирові мономасі. Ми досліджували цей такий досить складний період історичний. І так помітив я, що хоч ми з січня проводимо ці програми, тим не менше дуже мало нам телефонують. Так мені пояснювали наші слухачі, що іноді не знають, що спитати, для декого, можливо, наша розмова є заскладною. Я впевнений, що це не так, тому що буквально пару днів тому до нас прийшов один лист, і якраз він стосувався так званої Вишгородської Божої Матері, можливо, Володимирської Божої Матері. Якраз нас критикували, що ми не до кінця вивчаємо, знаємо українську історію, ну, власне, не нас, а радіо взагалі. Тож, розпочати мені хотілося саме з цього. Давай, Юрію, ми нашим радіослухачам також пояснимо ситуацію, да, з цією іконою, дуже давньою, яка у нас називається Вишгородська Божої Матері, а в Росії Володимирської. Ну, це, в принципі, достатньо, ну, характерна річ, оскільки історія дуже неоднозначна. Річ і дуже неоднозначно трактується. В тому числі, якраз історія цієї ікони, вона дуже показова в цьому плані. Вона дійсно відома в усьому світі, так вже сталося, так склалася її історія, як ікона Володимирської Божої Матері, тому що, ну, скажімо, найбільше вона уславилася саме в якості місця свого знаходження Володимир на Клязьмі, центр Володимира Суздальського князівства, потім вона там в Москві опинилася, відповідно, коли центр цього князівства перейшов до Москви. І так вона і війшла в церковну історію православну. Ну, а ми після здобуття незалежності хочемо, звичайно, підкреслити її походження первинне тут, в Києві, або в нас, біля Києва. І тому згадали, де вона вперше з'явилася, вперше про неї, ну, стало відомо як таку християнську святиню того, що ми називаємо Київську Русь. Тому ми стали використовувати там термін чи назви, навіть не знаю, як сказати, ікона Вишгородської Божої Матері. І, до речі, список її є. Як ми знаємо, втрачені ікони просто по-новому пишуться, і це є список, і вона продовжує бути чудотворною, і, до речі, сестра Люцина і я будемо перебувати в соборі Вишгородському, в соборі Вишгородської Божої Матері цієї неділі, так що, дорогі друзі, хто там буде, підходьте, все буде добре. Отже, а ми, власне, продовжуючи нашу розмову, говоримо про те, що наступив період цієї роздробленості, і ми розуміємо, що Русь, да, Русь Україна розпалася, по суті, на Волинське, Галицьке, Київське, Чернігівське, Переяслівське князівство. Ну, я б додав, що насправді це загальна Русь розпалася, на безліч князів і продовжувала розпадатися. Ми теж маємо тенденцію сьогоднішні наші уявлення про державну владу переносити туди, що зовсім не так. Було кожне князівство, кожен князь чи князівська династія затвердилася, там і роздавали в уділ міста, і мінялися, і князь київський надсилав свого сина в Новгород, скажімо так, чи Смоленське князівство брало участь в боротьбі за Київ, точніше князі. Там була настільки складна система, і така складна система, що вони самі заплуталися родства, скажімо так, і система лествиці, тобто хто має більше прав на що, що навіть
навіть глибокі спеціалісти в чому не можуть. Тим не менше, ми підкреслюємо, що це ну, нормальна ситуація, що такий шлях проходила і Західна Європа, і інші країни. Ну і пропоную, якщо ми так логічно рухаємося, власне зараз більш докладніше поговорити про те, що у нас в історії України стало такою важливою темою, як Галицько-Волинське князівство. Власне, або як... навіть часто більш модним стає називати його королівством. Королівством. Да. Пояснимо потім, згодом, чому саме так. Ну і, власне, як воно утворилося, це Галицько-Волинське князівство? Ну, власне, це теж дітище того, що ми називаємо політичною роздробленістю і боротьбою князів за владу, за розширення своїх володінь. Взагалі, варто сказати, що вже ну, на початку 13 століття десь з'являються тенденції до централізації певної, до виділення таких центрів, які стають ну, центрами об'єднання. От тільки ці центри все далі від Києва. Власне, такими центрами стають там на півночі Володимиро-Суздальське князівство, і тут на в тодішній термінології чи в звичній південно-західній Русі якраз стоє Волинське князівство. І дуже часто це пов'язується з якимись особистими якостями князів, з їхніми можливостями встановлювати династичні зв'язки, союзи і таке інше. І от якраз піднімається, власне, Волинське князівство наприкінці 12 століття, і це якраз пов'язано з князем Романом Мстиславичем Волинським, якого недаремно літописець називає самодержцем чи державцем всієї Русі. Ти знаєш, у нас же ж програма просвітницька, і ми кожної програми просимо наших слухачів запам'ятати якусь опорну дату. То, власне, дорогі друзі, ну, кожна людина, громадянин України, я вважаю, повинна знати таку важливу дату, як дату утворення Галицько-Волинського князівства. Це, власне, 1199. Дуже легко запам'ятати, 1199. Так, 1199, 1199 рік, перепрошую. Ну, власне, варто згадати ще дату 1187 рік, і це подвійна дата. Це рік, який в нас традиційно вважається датою появи слова полку Ігоревим. І це ж дата закінчення династії ну, однієї з гілок Рюриковичів в Галицькому князівстві, яке утворилося достатньо пізно, відділилося, скажімо так, від Києва. Це вважається десь середина 12 століття. Там були які князі ізгої, Рюрікович, володарка Рюрікович, який об'єднав там ці галицькі землі, міста, приєднав червенські міста і, власне, заснував династію. От вважається, що от виділося Галицьке князівство, яке було дуже своєрідним, а своєрідності йому надавало декілька факторів. Ну, перший фактор – це географія. Да. Те, що воно з одного боку біля Карпат, з іншого боку воно далеко на заході, тому традиційно так чи інакше знаходилося у тісних зв'язках з сусідами – потужними сусідами, польським князівством, різними польськими і королівствами, мзавецькими князями і так далі, і з угорським королівством, яке теж, в свою чергу, було пов'язано з іншою Європою, ну, скажімо, там, Анжуйська династія і все таке. Зупиняю, тебе трошечки зупиняю, потім повернемося. Угу. Я хочу, щоб ми про Галицько-Волинське більше. От якраз Галицьке так. князівство вважається, що свого розквіту воно досягло за знаменитого князя Ярослава Осмомисла, який там княжив у Галичі з 1253 по 1187 рік. До речі, слово полку Ігореві датується саме через відому дату смерті Ярослава Осмомисла, тому що в слові полку Ігореві є два в принципі, персонажі, пов'язані з Галицьким князівством. Ну, по-перше, це сам князь Ярослав Осмомисл, до якого там знамените звернення високосидишти на своєму галицькому столі, підпер гори угорські, заслонив королю ворота на Дунаї. І відомо, що він помер в 1187-му, а в слові полку Ігорі до нього звертаються як до живого. Ну, а крім того, сама Ярославна, дружина князя Ігоря, яка плакала про нього, це якраз дочка Ярослава Осмомисла, що, до речі, дало потім їх дітям підстави боротися за владу там в Галичі. Так от, після смерті Ярослава Осмомисла, який
до того ж був одружений на дочці Юрія Долгорукого, між іншим. Це я про ті тісні зв'язки, між іншим, всіми цими землями. І, по суті, склалася ситуація та, яка, в якій вступив другий чинник. А другий чинник – це особлива роль Галицького боярства. Ну, історики вважають, що в жодному князівстві не було такого сильного, самостійного і, як сказали б зараз, жорсткого в своїй боротьбі за владу боярства, як в Галицькому князівстві. А це пояснюється, можливо, тим, що воно походженням з родової знаті ще тих племен білих хорватів, які там були, а з іншого – багатством. Тому що Галич – це соляні копі. Це джерела солі. Величезного прибутку. Величезний, який давав величезний прибуток. Ну, сіль – це взагалі головний консервант того часу. І в усій там Київській Русі величезній, власне, всього дві були такі речі. Ну, і саме це давало їм можливості, і давало можливості бути тим, що ми б зараз назвали олігархами, і змагатися за владу. І от якраз Ярослав Осмомисел, його, тут можна сказати про такий третій фактор, не в нормованість його особистого життя. Він взагалі-то був одружений на доці Юрія Долгорукого, але кохання – страшне почуття, як кажуть мої учні інколи. І він покинув, скажімо, дружину законну, а сам став жити з жінкою з Галича, з якоюсь Настасією. І в нього був син від неї, і він хотів передати владу цьому сину від цієї Настасії. Що дало привід збунтуватися Галицькому боярству. Не хочемо, щоб нами правив Настасійч. Так. Ну, зрозуміло, що це був, скоріше, привід. І після смерті Ярослава Осмомисла починається там боротьба за владу, бояри запрошують князів, але ж вони зацікавлені, щоб ці князі були не дуже сильними, щоб самим правити. Ну, типова олігархія, скажімо так. Запрошують, виганяють, тут же якраз і всі Ігоровичі тут відмітилися. Пізніше, до речі, деяких з них там і повісили в боротьбі за владу, що теж випадає з усієї традиції, як же князів Рюриковичів. Ну, а закінчується це тим, що в 1199 році вони запрошують Романа Мстиславича Волинського на князівство, і він приходить, бере Галич і затверджується там. Причому він почав з того, що часто починають сильні правителі. Йому літопис приписує таку фразу, жорстоку, на наш погляд, а була цілком нормально для того часу. Не подавивши бджіл, не поїсти меду. Тому він почав репресії проти цього боярства. Багато родів боярських або були, ну, скажімо так, знешкоджені, багато було страт, багато було вигнань. Ну, таким чином владу укріпляв, але владу потім укріпив, і попався, да, в тому, що як вони стали поступати з його нащадками. Ну, власне, так. Ну, але при цьому не будемо забувати, як працювали тодішні уявлення про владу. Це вже діяли уявлення про сакральність влади. Тому Рюриковичі є Рюриковичі. От якраз Галицьке боярство зуміло це переступити, до речі. І з цим дві речі пов'язані от з боротьбою до затвердження там Романа Мстиславича і після його смерті якраз повісили Рюриковичів. А в якийсь момент навіть один з галицьких бояр був проголошений князем. Оце було безпрецедентно. Не Рюрикович князь. І це якраз викликало обурення всіх інших Рюриковичів, яких до того часу наплодилося, як відомо, дуже багато. У всякому випадку Роман Мстиславич об'єднав Галицьке і Волинське. Це не в тому сенсі, що це була єдина держава. Зрозуміло. Він під просто владою був, як князь. Да, він був князем і Волинським, і Галицьким. До речі, ми і потім в наступних періодах будемо це бачити. І, да, і це дуже помітно так, після його смерті, і після Данила, Василько і так далі. Ну, а далі він, ось він, географічний фактор, він був в родстві з багатьма там європейськими державцями, в тому числі і з польськими, і з угорськими. І тут, до речі, вперше з'являється термін королівство руське, якраз боротьбі за
Галич. Десь в 1188 чи 189-му, якраз в зв'язку з угорськими королями, які втручалися дуже серйозно в боротьбу туди за владу. Ну і об'єднавши Галич і Волинь, в 1203 році він ще й Київ приєднав до себе. Ну, а далі втрутився в боротьбу на Заході, там історики сперечаються, чи то навіть в боротьбу за владу з польськими князями, чи навіть зі Священною Римською імперією там були якісь натяки на це. В усякому випадку, невдалий його був похід туди, в Польщу, і біля містечка з такою показовою назвою Завихвіст він загинув. В 1205 році. 1205 році. На хвильку перериваємося. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Дорогі друзі, проводимо програму «Магістра Віте». Сьогодні особливо говоримо про Галицько-Волинські землі. Якщо у вас є запитання з цієї теми, можливо, з якихось інших, ви можете телефонувати. Я нагадаю, що телефони ефіру нашого незмінні. Це два київських телефони 044-577-56-45, 044-577-56-46, 098-650-18-60, 093-272-07-45. Отже, створилися Галицько-Волинське князівство, тільки що ми пояснили, що, власне, це були землі під особистою владою князя. Ну, і, власне, загинув засновник, збирач цих земель, і от що було далі. Ну, а далі, як в нас трактується, ну, як пишуть в наших підручниках, тимчасовий розпад Галицько-Волинської держави. Зрозуміло, пов'язаний з тим самим династичним принципом. Діти Романа Мстиславича залишилися маленькі. Данило і Василько, скільки там їм було, 5 чи 4? 3-5, по-моєму. 3-5, щось таке. Ну, далі знову боротьба за владу, знову. Там, якщо розбиратися, то там, зрозуміло, це такі романи і такі боротьба престолів, що це все це просто відпочиває. Там же і угорці, там же угорські королі, договір був там про якийсь взаємний патронат, тобто допомогу дітям, якщо один з них загине, і, відповідно, угорські королі тут і втручалися, і садили, і забирали. Ну, і величезна роль все-таки матері була їхня, да, тому що вона зуміла їх зберегти, і, як ми вже пояснювали, в цій ситуації надзвичайно сильного боярства все-таки якось випустила. Її, до речі, виганяли, при тому, щоб залишався Данило ще молодий, вона поверталася. Ну, але все-таки Данило зумів, да, очолити державу. У нас є телефонний дзвінок, ми його приймемо. Алло, слухаємо вас. Слава навіки. Будь ласка, мені як українці важливо називати королівством Галицько-Волинське королівство. Чому? Тому що князівство... Ми зрозуміли вас. Ми зрозуміли вас. І, власне, на початку навіть цієї програми якраз і сказали, що дійсно є і так назва, і дійсно є сенс навіть називати королівством. Тим не менше, ми продовжуємо. Ну, ми все ж таки намагаємося хронологічно дотримуватися. Її королівством називали в цей час, скажімо, в Угорщині, і то маючи свої претензії до нього. Ну, а так ми можемо подивитися зараз у Львові на Галицькій площі, в Галичі стоїть пам'ятник Данилу Романовичу, на якому гордо красується напис «Король Данил». Так. Але королем-то він став чи то в кінці 1253-го, ми зараз дійдемо до цього. Ми зараз дійдемо. Отже, він очолив державу. Ну і, власне, чим те ж саме з державою все не так просто. Спочатку він утвердився, і то не відразу на Волині, у Володимирі Волинському. І тільки в Галичі затверджувався, знову виганявся. Ну і остаточно вважається, в Галичі він затвердився аж в 1238 році. До цього він вже якийсь час був волинським князем. До речі, в якості волинського князя молодого він і взяв участь в знаменитій, погано знаменитій битві на Калці. 1223 рік. Пам'ятаю. 1-2-2-3. Так. І це, як відомо, перша поява того, що в нас називали татари, безбожні татари, монголи, монголо-татари.
не устоялася, скажімо так, назва звична академічна монголо-татари, хоча воно не дуже не точно. Ну, я так розумію, що, власне, принаймні, я так багато читав статей про те, що коректніше казати монгольські, да, племена. Ну, там не зрозумієш, як коректно. Самі спеціалісти в цій східній історії не можуть це... Ну, звично, в нас затвердилося монголо-татари. Не будемо... Бо татаро-монголи. Да. Не будемо відволікатися, але тим не менше скажемо, що це була, ну, жах Європи, да? Як в свій час, ну, коли було переселення народів, ну, воно зароджується, да, і починається просуватися. І якраз от в цей от період, якраз цей період Данила. Ну, якраз звідки там взялися монголо-татари, вони потім зіграють величезну, як відомо, роль в нашій історії, тому варто на цьому зупинитися. Взагалі-то, як відомо, племена тих монгольських степів об'єднав такий собі Тимучин, який став себе називати Чингісханом. І він розпочав завоювання і створив величезну імперію. Вже на той час, на 20-ті, вже було завойовані всі монгольські степи, Китай, ну, частина Китаю. І це якраз був похід в Середню Азію. Хорезм, да, Середня Азія. 219-й, 1220-й. І це був такий розвідувальний похід однієї з спеціальної частини монгольського війська, щоправда, під командування, як багато хто вважає, найкращих полководців Джебе і Субедеї. От вони через Кавказ, за Кавказя пройшли, вийшли в половецькі степи, навели жаху на половців, і половці прибігли, як пише наш літопис, до руських князів. Зібрано було такий князівський з'їзд, СНЕМ в Києві, де вирішувалося питання – допомогти половцям на їх прохання чи не допомагати. Тому що, в принципі, все очевидно. Половці казали просту річ. Сьогодні нас, а завтра вас. Давайте спробуємо спільно протистояти. Кінець кінцем було прийнято рішення допомогти, але ось вона політична роздробленість. Багато князів взяли в цьому участь, але без єдиного командування. Тому вони діяли, скажімо так, окремо, а військо Чингісхана... І неефективне. Якраз відрізнялося блискучою організацією, дисципліною, і на Калці якраз були розбиті всі ці руські полки. Данило Галицький врятувався, завдячуючи своїй молодості і здоров'ю. Давай нагадаємо, що приблизно на руській землі ця монгольська, але якщо хочеш, монголо-татарська навала підійшла 37-40 роки. Це вже було пізніше. 1237-1240 підійшли до Києва. Ну, ще до цього, ну, там сталися свої, Чингісхан створив величезну імперію, але потім він помирає, там своя боротьба за владу, він ділить на улуси своїм синам, от якраз на схід від Уралу це улус Джучі, старшого сина, який теж потім помирає, і от його син Джучі, тобто онук. Батухан, да, за заповітом Чингісхана, скажімо так, організовує похід на захід до тих пір, доки ступить нога монгольського коня. Дорогі друзі, нагадуємо, що правильне ім'я Батухан, але літописи називали його Батиєм, то ми також говоримо Батий. І от, налякані були володарі західних країн, да? На щастя, для них туди не просунулися, власне, ці монголи. Ну, чому ж не просунулися? Просунулися. Ну, так далеко, як могли би. До Адріатики. І тим не менше, якраз в цей період Данило Галицький, як він діяв щодо запобігання цієї агресії? Ну, все ж таки, пару слів про монголів. В 1235-36 пало Переяславське князівство, далі там 37-38 похід туди на північ, ледь до Новгорода не дійшли. А вже в 39-40 Чернігівщина, далі в 240-му розгром Києва. І пішли вони далі на захід. Вони, по суті, пройшли через Галицьке-Волинське князівство, руйнуючи все на своєму шляху, але не маючи підстав тут зупинятися, тому що вони прямували якраз на захід. Дорогі друзі, я думаю, що обов'язково у нас буде можливість поговорити про те, як завойовували Київ. Зараз це не наша тема, ми свідомо це опускаємо, приймаючи телефонний дзвінок. Слава Ісусу Христу, говоріть, будь ласка.
слава навіки. Я дякую вам за просвітницьку таку діяльність. Для мене, як для українки, дуже важливо знати історію. І ще важливо в той момент, коли мій син готується до зовнішнього оцінювання. Це є велика допомога йому. Тому я просто хотіла вам подякувати, побажати творчих злетів і процвітання Радіо Марії. Дякую, що ви є. Дякую вам і величезної удачі вашому сину. Дуже приємно. Отже, просвітницький характер передачі. Отже, продовжуємо, так? Ну, якраз монголо-татари пройшли в Західну Європу. В битві при Легніці вони якраз розгромили поляків і угорців. І дійшли, власне, до Адріатики. Ну, але до Польщі, далі... Угорщини, Чехії, да, Словаччини, да. Трансильванії. Так. Ну, а далі змушені були, скажімо, там повернутися, тому що там своя починалася боротьба за владу, помер там Джучі, треба було повертатися і обирати нового хана. Як би там не було, вони знову повертаючи через Галицьке-Волинське князівство. І далі в 242 році вважається, засновується держава під назвою Золота Орда. Я хочу також невеличкий коментар надати. Дорогі друзі, ви розумієте, да, що на Заході тоді певні зміни відбулися, особливо з появою папи Інокентія III. Згодом Інокентія IV. Володарі Заходу зверталися до Риму і до папи, який вирішував величезні питання вселенського характеру, в тому числі, тоді вважалася ця навала, ну, дійсно, таким же хіттям. І от, власне, за ініціативою папи Інокентія IV був направлений спеціальний посол, спеціальний легат Плано Карпіні, який проїжджав, до речі, через Галицько-Волинське князівство, зокрема, через Київ, зокрема, в 1247 році. І от, ну, от власне, тоді і також почалися певні такі перемовини вже Данила з представниками Заходу і Апостольської столиці. Ну, Данило, теж повернемося дещо назад, Данило в 1238-му якраз напередодні цієї жахливої навали, таки затвердився і на Волині, і в Галичі, в тому ж 39-му чи на початку 40-го ще й в Києві, але отут якраз ця монгольська навала і сталося. Ну, оці декілька років не зовсім зрозуміло, що з Данилом відбувалося. Тобто він опинився десь там в Угорщині чи в Польщі, то його не було в князівстві якраз тоді, коли монголо-татари прийшли. Потім, коли він повернувся, йому довелося знову ж таки затверджуватися знову при владі, знову власних бояр, яким допомагала частина поляків і угорців розбити в битві при Ярославі в 1245 році, остаточно утвердитися при владі, а далі довелося їхати в Орду за ярликом на княжі. Що було надзвичайно принизливим. Звичайно. Але хочу підкреслити оцей момент, що коли, власне, навіть Захід і навіть Папа намагалися вирішити питання з цією ордою, з ними якимись перемовини вести, то якраз тоді відбувались певні переговори щодо можливості навіть прилучення князівства під апостольську столицю. Навіть велися перемовини про те, що Руська церква перебуватиме в єдності віри з Римом, але з всіма своїми збереженням особливостей, візантійського обряду і так далі, і так далі, і так далі. І, мабуть, тоді і, власне, прослідувала оця пропозиція прийняття корони. Ну, власне, так. Але тут не будемо забувати, що тут всі переслідували свої цілі. Данило, свої яку? Інтереси. Для Данила, власне, справою життя, от після цього принизливого візиту в Орду, літописець так в нього проривається емоційно, лихіша лиха честь татарська, тобто Батий, Батухан його там з почестями приймав, спокійно там видав ярлик на княжіння, але це було... Принизливо. І після цього, власне, справою життя і трагедією, кінець кінцем, життя Данила Галицького, Данила Романовича, стало те, що все подальше своє життя, вся діяльність його була спрямована, ну, як вважається,
більшістю дослідників традиційно спрямовано на те, щоб позбавитись від цієї залежності. Тому він шукав підтримки і в Західній Європі, і в Римського престолу, і готовий був на будь-які поступки. Знаєш, враховуючи, що у нас декілька хвилин цього залишилося, давай якось підійдемо все-таки до цієї корони. Ну і саме з цим пов'язано той знаменитий епізод, який, власне, дає підстави говорити про Королівство Руське, Королівство Галиції і Лодомерії, пізніше й знамените коронування Данила в Дорогочині прикордонному, коли папський легат привіз корону від папи Римського, і Данило погодився нею коронуватися. Наскільки я можу розуміти по тодішніх політичних уявленнях, це дійсно був великий крок до, ну, скажімо так, інтеграції в західну систему. Ну, і, до речі, там було дуже важливо, тому що вже розумієте, що акти, листи апостольської столиці надзвичайно важливе значення мали і мають, і, власне, його називає папа світлим королем Русі, а держава приймається під опіку святого Петра. Ну, от, власне, Рексом називає королем. Да, ну, Рексами всіх називали, насправді, не за латинською традицією. Тоді польського короля називали Дукс. Його називали, здається, Дуксом, як володаря там Мазовії чи Литви, а так його називали Рекс Полонія. Ну, те ж саме, і не ті, Данило не перший його називали Рексом. Те ж саме, власне, і не тільки він, ну, і термін цей пов'язаний, ну, взагалі-то, Королівство Галиції і Лодомерії – це більше пов'язано з угорськими королями. Вперше це з'являється, що потім було... Ну, а для Рима було цікаве, тому що він, власне, свою місію виконував місіонерську. Ну, Данило, мабуть, не був, скажімо так, щирим в цьому прагненні. Для нього головне, все ж таки, наскільки можна було зрозуміти, знайти підтримку в боротьбі з монголами. І тому це деякі історики трактують просто як епізод такої діяльності. Ну, і ну, треба сказати, що, мабуть, трагедія цієї людини в тому, що йому так і не вдалося позбавитись від залежності від Орди. Більше того, йому не вдалося отримати допомогу від і Заходу допомоги, і Риму, так, у тому числі. І... До речі, хоч йому обіцяли, по суті, він залишився наодинці, власне, з цими монголами. Поступово були залишені, цитую Грушевського, зносини з папою, тим більше, що ті переговори про прилучення українських до католицької церкви були викликали невдоволення серед громадянства. Ну, слово «громадянство» занадто сильне слово для епохи середньовіччя, звичайно. Ну, але Грушевський сказав, в малій історії України, перепрошую. Отже, декілька хвилин залишається, навіть 2 хвилини залишається, отже, підведемо такі певні підсумки. Отже, Галицьке-Волинське князівство все ж таки відбулося. Можна його вважати королівством, і дійсно в західній традиції його так в основному і називають. Ну і в нашій зараз традиції все частіше ми намагаємося це використовувати, хоча, як мені особисто здається, це не той був епізод, яким Данило Галицький пишався. Ну, в усякому випадку держава залишилася, вважається, що Галицько-Волинське князівство з династією Даниловичів проіснувало ще до 40-х років 14-го століття. Вважається, що в 340-му остаточно припинилася ця династія, і далі йде його не стільки розпад, скільки розшматовують його розшматування, розчленовують. Дорогі друзі, дуже швидко приймемо слухача, якщо ви півхвильки скажете, ми щоб встигли відповісти. Слава Ісусу Христу, говоріть, будь ласка. Слава Богу, 2 запитання. Скажіть, будь ласка, королівство і князівство, яка різниця? Королівство – це тому, що папа коронував, чи якісь другі причини? І монголи, чому вони так завойовували багато? Вони були дуже жорстокі порівняно з іншими, бо наші ж русичі теж воювали. Боже, як вам дякую за це запитання. Знаєте, тут треба години 2 говорити, у тебе 1 хвилина. Про монголів – це безумовно, я почну з монголів. За рахунок блискучої організації, в першу чергу. І за рахунок дуже гнучкої системи панування над тим, кого ми вважаємо завойованим, але далеко не завжди вони себе такими вважали.
Ну і, власне, варварство, яке перемагало цивілізацію, так, на жаль. Але в першу чергу ця організація. Так. І князівство-королівство? І князівство-королівство, ну, це, скоріше, питання термінологічне. Ми зачепили тут. Трошечки. Західні традиції, все ж таки, більше королівство. А в східні, до якої належало ось в нас, ми звикли називати князівством. Ну, а, власне, слово «царство», воно взагалі московського походження, і не будемо його чіпати. Ну, значить, дорогі друзі, я дуже дякую тобі, Юрію, за те, що ми змогли спілкуватися. Радію з того, що ми встигли цю епоху історичну, ну, якимось чином проговорити, тому що наступна наша програма, дорогі друзі, буде, мені здається, також надзвичайно цікавою, тому що якраз і ми будемо досліджувати, як же ж відбувалося розчленування тих територій, які є сьогодні Україною, і який це був болючий, складний і політичний процес періоду 14-го. І далі століть. Дуже дякую вам, дорогі друзі. Залишайтесь надалі з Радіо Марія. Це була програма «Магістра Віте». Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте. Магістра Віте.